Продовжили запобіжний захід секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роману Кондратюку. Його обличчя заборонив показувати адвокат Сергій Галушко під час засідання у Ленінському суді. Прокурор клопотав продовжити підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 10 вечора до 5 ранку. Аргументував це так. Можливість підозрюваного Кондратюка ухилятися від кримінальної відповідальності. Тут може незаконно впливати на свідків, експерта-спеціаліста, що вже допитані провадні їх, за їх екривальні свідчення, з метою зміни та дачі показів останніх на його користь. Доводи прокурора назвав надуманими і абстрактними захисник Романа Кондратюка. Не наведено жодного аргументу, який би підтверджував наявність ризиків. Він підзахисний, працює слідство, не дають дані покази. Дотримується належної процесуальної поведінки, з'являється за викликом суду, слідчого. У квітні місяці велике християнське православне свято Пасха. На дане свято, дане богослужіння, воно відбувається з 10 годин вечора до 6-10 годин наступного дня. Якщо суд вирішить, що все ж таки думав підзахисно, необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, то застосувати цей запобіжний захід на місяць, а не на 2 місяці, як це просить прокурор. Роману Кондратюку вручили підозру після обшуків СБУ у січні цього року в Кропивницькому монастирі, де знайшли про кремлівську літературу та російську символіку. За даними речниці служби Юлії Ткач, це книги та газети, зміст яких направлений на заперечення суверенітету і самостійності України. Романа Кондратюка підозрюють у розпалюванні расової ворожнечі. У разі доведення вини йому загрожує до 3 років позбавлення волі, розповів прокурор. Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 11 ночі до 5 ранку. З дозволу слідчого або прокурора підозрюваний може відвідувати медичні установи для проходження лікування та обстеження, брати участь у богослужіннях, які відбуваються з 23 години по 5 годину наступного дня. Ми нічого не коментуємо. Досудове розслідування у цій справі продовжили на 2 місяці. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.